Я люблю тебе очень, мой храм. Я люблю тебе, рідне моє село, та небес твою душу знімаю, до землі я схиляю чоло. Село моє для мене ти єдине, хірниця чисто, сад вигляда, хатина біла, соняк біля тину, така моя батьківська земля. Ми дуже любимо свій край і любимо країну, її лани зелених гай, саду рознуками. Село засина поступово, у вікна засають вогні, як матір навчене слово, ти завжди потрібне мені. До тебе ніколи не пізно, мені повертатись було, спасибі за хліб і за пісню, тобі моє рідне село. Люблю, як соловей співає, сонечко сіда загає, на річці плавають качата, по двірі бігають курчата. Люблю я дуже тишу і спокій, люблю ліси, яри глибокі, і щоб завжди це так було, бо я люблю своє село. Скриться капелька росіяни, золотім листку калини, світ молодіє від краси, під небом батьківщини. Мій добрий отче, теплий дім, немов гніздо пташини, і я росту, співаю у нім під небом України. Я тримаю у руці кольорові олівці, хочу я намалювати кримські гори і Карпати. Тебі пагорбині і прові, і озера, і діброви, і оселку, і калину, чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Я все люблю у своєму краї, клянецю, звідки воду п'ю, та повні гомону ліси, та дзвони сліпної люси. Я все люблю у своєму краї, найбільше матінку свою, ласкаву, ніжну і єдину, люблю як сонце батьківщину. Ще малий, але ж сміливець, сам біжить у гай. Ти, мій хлопче України, все запам'ятай. Ще мала, а по барвінок та у гай ходила. Ти, дівчатко українка, це запам'ятай. Живу я в гамі, в куточку льонечому. Бо тут улітку тут жмелі, а взимку гостей кричу. Як погаці не була, завжди у нас хасило. Росте маленька дітвора, на лаву боча сила. Так завжди і свокогрік, радіє нові зміні, яка лишається в повік на нашій Україні. Моє рідне село, моя добра мала батьківщина, процвітання тобі побажає знову і знову. Хай щаслива зоря земляки вас не покине, хай завжди буде з вами віра, надія і любов. Яскравим українським колоритом, мовивши, пишається село, простенько вбране червоним цвітом, якого сонцю до неба йшло, не охопити до кінця і не спити, душею твоєї сільський медовий цвіт, і колоситься золотами житом, ділячись вложками у світ. Діти прославянською любов'ю, моє село і пращурів дідів, бо я благословення праці людською і Божим духом із покон віків. Я відчуваю тут своє коріння, з якого живлюсь, дихаю, росту, бо я землі священної творіння, а значить маю місію святу. Не забувайте ні на хвилину свою домівку, свою родину, своїх найближчих маму й тата, як вас прилякала старенька хата. Все пам'ятайте, бо ви людина, і вже доросла, а не дитина. Не забувайте, труднощі, болі завжди долайте, і Україну свою кохайте.
одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо без краї, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. Послухай, як струмок дзвенить, і гомонить лищина, з тобою кожен мить, говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоїна дощами, веде розмову степ з тобою колисками. Верба похила над водою, зелені коси розпуска, я знову тихою ходою бреду до рідного села. Місток, човни і перші хати, стежинки граючи веде. Мені не треба поспішати, давно ніхто мене не жде. Отут стояла наша хата, де верби стали молоді. Мої маленькі ноженята тут часто бігали тоді. Я тут родився, оці тополі, мене любили тут малим. Я тут зростав на вільнім полі, зігрітим сонцем золотим. Тут це мої, мій гай замріяний, і ця ріка, і ці сади. І я, бурлака, неспокійний, і ще не раз прийду сюди. Тут все моє, і тут я вдома, стежинку кожну я впізнав. Засає радість, гасне втома, тут все моє, я тут зростав. Люблю цю землю, рідну і чудову. Жили ми тут, як вміли, як могли, в дитячу пору, пору світанкову. Хіба ми тут щасливі не були? Хіба не слухали ми пісню Соловейка? Чи не лічила нам зозуленька літа? Життєва ноша в нас була легенька, дорога в світ здавалася проста. Нам раз цього родитись довелося, на грішниці і на святій землі. Про що ми мріяли, що буде, що збулося, життя розставить крапочки над «і». Роздала доля різні всім дороги, а нам здавалось, долю творим ми. І перед кожним з нас свої пороги, життя то зводить, то розлюча з людьми. Земля моя і праведна, і грішна, люблю тебе таку, яка ти є. Моє село з духмяними садами, біля очей суха долоня мами. Сорочка, вишиванка і калина – це сама найрідніша Україна. Надвечір цвіркунів далеко чути, в траву шовкову впасти і заснути. Яка в землі рідненькі дружі сила, що буцімто ростуть у мене крила. Над гаєм перша зірка засвітилась, з дітьми лелека крилами укрилась, а очі неба стали сині-сині. Таке буває лише на Україні. Я українка, люджу серед дії, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вірній, єдиній моїй батьківщині. Де все мені в радість, ліси і садки, озера, річки і глибокі ставки. Лани неосяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини. У душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. З душі моєї ця пісня, коли я бачу цю красу, її відлуння незабутнє, для тебе в серці я несу. Для тебе єдине моє те рідне є село, бо більше такого в цілому світі нема, не буде й не було. Тут це навколо особливе, і поряд вітру щелест трав, і тиха пісня солов'їна, яку ніхто ще не співав. Краси такої в цілому світі ти не знайдеш, як не шукай. Мій край чудовий, Україна, тут народились ти і я, тут наставком верба й калина, чарівна пісня солов'я. Все найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ. Цвітуть волошки синім житті, звідсіль веде дорога світ. І найдорожча рідна мова,
деревцям радісно дзвенить. І мила пісня колискова, чумацький шлях кудись журить. Усе найкраще і єдине, радощі уші, жалі. Мій рідний край Україна, найкраще місце на землі. Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні житні мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть знива. Це знамено рідне, злото синява. Прапор наче літо в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Прапор наш не битва, не рушничий дріб, по горі молитва, по долині хліб.